Я не уявляю Різдво без цього косметичного атрибуту. Є два продукти, які в мене напряму асоціюються з Різдвом. Це хайлайтери і червоні помади. І так як відео про хайлайтери я вже зняла, я не знаю, чи воно буде опубліковано до цього відео, чи буде після, то сьогодні я хочу з вами поговорити про червоні помади, тому що насправді інколи це справжній квест знайти дійсно хорошу червону помаду, яка буде пасувати саме вам, а також щоб вона була доволі інтенсивна, щоб не було проблем з нанесенням. Коротше, ви самі все знаєте. Тому, якщо у вас Різдво так само асоціюється з червоними вустами, то продовжуйте дивитися. Я сьогодні вам покажу найкращі червоні помади. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу, тому що він зовсім молодий, і таким чином ви даєте Ютубу зрозуміти, що моє відео може бути цікаве людям, і він активніше його просуває. А я більше вас не затримую, і давайте же фарбувати вуста в червоний колір, тому що я це дуже люблю. І поїхали! І давайте почнемо з бази, ґрунту, основи. Для того, щоб ваша червона помада нікуди не поплила, тому що деякі текстури можуть це робити не ті, які я сьогодні вам покажу, але все ж таки можуть робити. І для того, щоб легше вам було намалювати контур, я рекомендую використовувати олівчик. І олівчик, як ви розумієте, має бути теж стійким. Бо якщо ви намалюєте не стійким олівчиком, шанс, що ваша червона помада кудись там зсунеться, дуже великий. І я в своєму кейсі залишила один єдиний червоний олівець. Це значить, що я впевнена в його стійкості, і будь-яку червону помаду, яку я нанесу після цього, я не буду за це перейматись. І, до речі, олівчик не обов'язково має бути червоним. Він може бути ще коричневим або чорним. І в цілому, як правильно, красиво намалювати червоні вуста, я вам вже показувала у туторіалі. Ось тут буде підказка. Сходіть, подивіться, там дуже красивий макіяж, включно з червоними вустами. Можливо, я надихну вас повторити цей макіяж на Різдво, тому що він дуже легкий, і навіть якщо ви не дуже просунуті в макіяжі, ви зможете його повторити. А я зараз вам хочу показати ось такий олівчик від Natasha Denona. І якщо ви давно на моєму каналі, то ви знаєте, що в мене є фаворити в світі олівців. Це Fenty Beauty і Natasha Denona, саме через їх стійкість. І от це в мене відтінок, який називається Berry Pop. Тобто така граюча ягідка, якось так, якщо перекладати на українську. І це насправді такий, бачите, червоно-ягідний відтінок. І давайте я вам його продемонструю на собі. І ось так він виглядає. Як бачите, це такий, червоний, по-перше, доволі насичений, по-друге, з доволі холодним підтоном. В ньому є щось таке синє, але от навіть на такому типажі, як у мене, тобто нейтральному, але схильному до теплоти, виглядає просто прекрасно. І такий колір дуже універсальний, підходить абсолютній більшості. І якщо ви зверху будете наносити якусь, наприклад, рідку матову помаду чи щось таке, що переб'є колір, то вам, по суті, треба лише окантовку створити. І це, як на мене, один з найкращих варіантів. І, до речі, дам вам зараз ще таку пораду професійного візажиста, про яку ви, можливо, не знали. Якщо вам треба продовжити стійкість вашого макіяжу губ, ви берете ось такі серветки і всього-навсього промакуєте. Таким чином ви знімаєте надлишки. Ви можете навіть ось так промакнути. До речі, подивіться, наскільки він стійкий. І після цього ви можете запудрити, ще раз продублювати і ще раз промакнути. Коли ви знімете усі надлишки на губах, які потенційно можуть попливти, помада або олівець буде носитися ще краще. Тож, за таку інформацію, я вважаю, треба поставити вподобайку. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви це зробите. А я пропоную переходити до помад. І перша помада, яку я вам хочу показати, це ось така мініатюрка. І подивіться, наскільки круто Tom Ford робить навіть мініатюрки, тому що вона повністю, абсолютно повторює оригінальний флакон. І це теж, чуєте, да? Це не супер дешевий пластик, тому що багато люксових брендів свої мініатюри роблять не так якісно, навіть мої улюблені Armani, там дуже дешевий пластик. Тут прям ти відчуваєш. І це відтінок 80,
І, на мою думку, от це прям меч під цей олівець, тому я в першу чергу взяла його саме через те, що всі інші, вони вже будуть трошечки відрізнятися, і коли я вже зітру повністю олівчик, я не буду його ще раз наносити для того, щоб не перебивати колір. А от ось цей, бачите, він просто посилює. І ось такі соковиті вуста виходять. Ну, погодьтесь, це красиво. Але, звісно, на більш холодних дівчатах це буде виглядати ще більш привабливо. Я в цілому для вас тут зібрала різні варіанти на різні типажі зовнішності і з різною інтенсивністю червоного. І от ось це прям, такий вамп, макіяж, якийсь такий вайб від нього є. Але зверніть увагу, холодні помади, вони не жовтять зуби. Зізнаюсь вам чесно, це було дуже складно, і навіть зараз ви бачите, що в мене залишився досі пігмент на губах, тому прямо от я вам прям раджу. Я залишила, повторюсь, лише цей олівець в своєму кіті саме для червоних губ. От настільки я в ньому впевнена, і ви можете бачити, майже неможливо його позбутись. Але пропоную перейти до ще одної дуже красивої червоної помади. І, звісно, не могло бути тут без Armani. Ви знаєте мою любов до цього бренду ніжно. І просто подивіться на цей червоний. Це класичний, такий прям різдвяний червоний. Ну погодьтеся, в мене тут десь висить. Ось бачите? Стрічка. І подивіться, це прям колір Різдва. Я дуже люблю цю помаду. Вона тепла, справді тепла. Це теплий червоний, але він в міру теплий. Тобто, от наскільки попередня помада була в міру холодна, навіть на мені виглядала органічно, так само і тут. Вона теплувата, але вона в міру теплувата. В цьому нема чогось екстра, в цьому нема чогось такого, знаєте, що ви вдягнете цю помаду і вона не буде вам пасувати, тому що я покажу вам сьогодні помаду, яка підійде дуже малій кількості людей, але підійде. От з цією помадою такого не буде. Якщо ви її купите, ви не помилитесь. І це помада у номеру 403. Взагалі, Armani відомі своїми червоними помадами, тому зверніть увагу, я впевнена, що ви для себе знайдете щось у них. Ось так вона виглядає, і сюди проситься насправді олівчик, тому що ви бачите, це прям така тануча, вона прям така сатінова, зволожувальна текстура, і за рахунок цього нею профарбувати настільки рівномірно, наскільки можна було б ось цією Tom Ford, дуже складно суто через її текстуру. Тут краще працювати з такою помадою з олівчиком, обігравати її, хоча б, знаєте, візьміть олівець для брів ваш і просто олівцем для брів задайте форму губам і потім вже малюйте, тоді буде більш чіткий контур, тому що червона помада любить чіткий контур. Червона помада має бути з чітким контуром. У мене зараз контур трохи плаваючий, але моя задача зараз вам просто показати колір, і такий, як він є насправді. І от колір тут, ви бачите, правда? Це дуже красивий, теплий, червоний, але він такий, комерційно вдалий, тому що, повторюсь, так само, як з ось цією помадою від Tom Ford, хоча тут теплий підтон, така помада підійде більшості. І наступний дуже красивий комерційний колір, який я вам вже показувала на своєму каналі, але він не перестає від цього бути феноменально красивим. Це ось цей від Dior, це 720 номер. Це такий, я б сказала, нейтральний червоний. От, мабуть, з усіх попередніх помад, які я вам зараз показала, та і наступних, якщо чесно, які покажу вам далі, це, мабуть, самий нейтральний колір, самий такий спокійний і теж дуже комерційно вдалий. І в мене це сатінова формула. Але Dior має один величезний плюс. Якщо ви знаходите колір помади, який вам подобається, в усіх інших формулах, які в них є, в тому самому номері буде саме цей колір. Тому якщо вам сподобається ось цей 720, ви можете подивитись в будь-якому форматі цю помаду і знайти її. Подивіться просто на цей ідеальний червоний. Він не занадто теплий, не занадто холодний. Він такий, знаєте, якби мені треба було описати цю помаду одним єдиним словом, я б сказала інтелігентний. Інтелігентний червоний. Він не кричущий, він
це червоний, але який робить ваш вигляд більш дорогим в хорошому сенсі. Я думаю, ви розумієте, про що я. Дуже, дуже красивий колір. І такий, що теж абсолютній більшості людей підійде. Тобто ось 3 таких святих грааля, на які вам варто звернути увагу. Якщо ви купите якусь з цих помад, ви не помилитесь. Ну і далі в нас ще 3 помади, які вже не такі універсальні, але якщо ви подивитесь, як вони виглядають на мені, і будете розуміти, що ми приблизно з вами маємо одинакову контрастність у зовнішності або більш-менш схожий типаж, то ви зможете зрозуміти, як приблизно це буде виглядати і на вас. І наступна помада, яку я вам хочу показати, була sold out усього за декілька годин після того, як Ріанна на Super Bowl нею нафарбувалась. Ви розумієте, про яку я помаду. Це дуже красивий, класичний червоний, але вже не такий універсальний, як попередні. Проте, це щось неймовірне. І це доволі хороша формула у Ріани, тому що вона комфортна, вона справді комфортна і вона справді стійка. Тобто, звісно, це не значить, що ви можете їсти щось дуже жирне, але поцілунок, наприклад, в різдвяну ніч або якийсь там келих 2 ігристого, ця помада справді переживе і вона не буде відбуватися, вона буде класно сходити, класно носитися. І, звісно, колір. Колір фантастичний. І ось так вона виглядає, і вона вже, бачите, наскільки сильно може жовтити зубки нам. І колір вже насправді менш універсальний. Знову ж таки, під таку помаду краще наносити олівчик, краще робити контур, тому що це рідка матова помада, і вона може так само попливти. І навіть у мене зараз контур далеко не ідеальний, але знову ж таки ми зараз колір дивимось. Якщо у вас є можливість його затестувати, або хоча б ви розумієте, що в нас схожі типажі, то зверніть увагу, це прям ми з вами розуміємо, правда, чому вона була sold out. Це неймовірний червоний. І звичайно, що як тільки вона схоплюється, це самий стійкий з усіх варіантів, що я вам тут показала. Ви з нею спокійно зможете прогуляти усю різдвяну ніч, можливо, навіть новорічну, можливо, ще якусь подію, коли треба виглядати на мільйон. Тому що, як на мене, це справді помада на мільйон, щоб зуби так не жовтила. Було б взагалі ідеально. Я зараз трошечки шкодую, що не залишила цю помаду вам на солодке, тому що поки я її стираю, я стаю схожа на Джокера. Це все, що вам треба знати про стійкість цієї помади. Довелося йти за міцелярною водою, аби змити ось це все тут, і руки я не змогла відмити навіть милом. Просто. І зараз так само затонувались, але тон, як бачите, тепер неоднорідний, є червоні сліди. Ви розумієте, стійкість цієї помади і відсутні в моїй голові деякі причинно-наслідкові елементи, чому я хотіла нею останньою скористатися, але проте давайте перейдемо до наступної помади, і це знову буде Tom Ford, знову буде мініатюра, але цього разу у відтінку 16. І це теж красивий класичний червоний, але вже для тепленьких дівчат. Тобто я вам даю опцію, що стосується Tom Ford, для більш теплих і для більш холодних. Подивіться, який красивий червоний, теж, я б сказала, класичний, просто класичний теплий. Звісно, подивіться, як він безбожно жовтить зуби. І, звісно, на мені, наприклад, це зараз виглядає гармонійно, але на дівчатах з холодним підтоном, ви розумієте, правда? І якщо ми говоримо про цю помаду, в цілому про ці помади від Tom Ford, вони, в принципі, як і Dior, це та формула, яка називається Foolproof. Тобто ви цією формулою спокійно зможете працювати навіть без олівчика. От я буквально за 5 секунд оформила губи, вони не ідеально рівні, але тим не менш вони майже ідеально рівні з цими помадами, з помадами в люкс-сегменті. Дуже часто вони виготовляються для звичайних жінок і, звісно, вони виготовляються так, щоб вам з ними було легко. І от ось ці помади, з ними справді легко. Якщо ми говоримо про цей колір, то це в нас 16-й відтінок Scarlet Rouge.
дуже красивий класичний червоний. Я б такий, знаєте, сказала б навіть голівудський червоний. В мене одразу чомусь асоціація з Мерлін Монро. І ми повільно перейшли до помади, яка підійде найменшій кількості людей, вона найменш універсальна. Тобто ми з вами йшли в такій градації, коли від холодної Tom Ford, такої універсальної, до Armani універсальної, до Dior універсальної і трошечки менш універсальний Fenty, тепліший Tom Ford. І дійшли до помади, яка найтепліша з усіх, що я вам показувала в цьому відео. І, мені здається, найтепліша, що я пробувала в своєму житті. Дуже вишуканий, неймовірно красивий колір, але, на жаль, ви бачите, наскільки він красивий, але він дуже морковний і дуже теплий. І це помада, яку ми з вами знайшли в адвент-календарі, в розпаковці. Якщо буде цікаво сходити подивитись, я закріплю вам це відео. Ви бачите, правда, наскільки це тепла помада. Це дуже комфортна, дуже пігментована. Подивіться на цей пігмент. Вона така прям тануча. Вона легко в один свайп одразу покриває ваші губи. Нею дуже легко працювати. Вона справді класна в роботі. Повторюсь, коли ми доходимо до важкого люксу, до якихось модних будинків, вони спрямовані на звичайних жінок в звичайному житті. І це помада від Кароліна Еррера у 310-му відтінку. Але просто подивіться на цей колір. Дивіться, наскільки він жовтить зуби. Колір, який найбільше жовтить зуби з усіх, що я вам тут показувала. Подивіться на цей яскравий морковний підтон. Звісно, ця помада взагалі не для всіх. І от у мене сьогодні тепленький макіяж. І зараз вона на мені виглядає ще куди б не йшло. Але в розпаковці відео, коли я розпаковувала адвент, у мене там був не теплий макіяж. І там навіть на мені це був перебор. Тобто це такий прям, далеко не універсальний колір, але на дуже теплих дівчатах, на смуглявих дівчатах, і я припускаю, що це може бути справді дуже красиво. І повторюсь, сама формула насправді крута. І колір теж цікавий, просто найменш універсальний з усіх, що я вам тут показала. Тож, червоний пігмент на моїх руках, як і на моїх вустах, вже просто не відмивається, а це означає лише одне. Я показала вам усі червоні помади, які хотіла, і сподіваюсь, нарешті допомогла визначитись з вашою ідеальною червоною помадою. Тому що червона помада має бути в косметичці у кожної жінки. Я справді так вважаю. І якщо ви не знаєте історію червоної помади і як вона пов'язана з жіночою боротьбою у часи Другої світової, обов'язково загугліть. Це, можливо, переверне вашу свідомість і в цілому надихне вас частіше фарбувати червоні губи, тому що це насправді дуже красиво, але і символічно. Ну і якщо після перегляду цього відео у вас залишились якісь запитання, запрошую коментарі, пишіть, я відповідаю на усі коментарі. Але перед цим ще сходіть, подивіться туторіал з червоною помадою, і от якщо вже питаннячка, як то кажуть, є, тоді запрошую до дискусії у коментарі або в мій телеграм-канал. Ну і щиро дякую за те, що ви подивились це відео. Щиро дякую вам за всі лайки, коментарі, за всю активність, за всю увагу, яку ви даруєте моєму каналу. Це справді дуже неймовірно цінно для мене. І я не кажу вам до побачення, я кажу побачимось в моїх наступних відео на цьому каналі в понеділок і четвер. Ще раз щиро дякую за перегляд і па-па!